обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем, котрий загинув 7 березня. У Хмельницькому працює соціальне таксі. Хто може скористатися послугою? Батько і син разом на передовій. Історія добровольців з Хмельницького. До повномасштабного вторгнення Віталій Альміс працював за кордоном, розповідає сестра загиблого Анжеліка. Каже, у вересні 2022 року пішов добровольцем на війну. Він взагалі був в Польщі на заробітках, але приїхав сюди і пішов воювати. Тут сім'я була. Віталій був світла, добра людина, працелюбний, люблячий чоловік, батько, брат. Пішов захищати батьківщину за нас всіх. Нам дуже, дуже важка втрата. Родич загиблого Олег говорить, Віталій Альміс мав військову підготовку. Він служив в польсько-українському батальйоні спецназу піхота в Яворіві. Ну, строкову службу. Отак він військовий, ну, зібрався і сказав, хто як не я, хто як не ми, казав, що треба йти в бій. Односельчанка Ярослава запам'ятає Віталія як добру людину. Він ніколи не відказував всім і односельчанам, приходив на допомогу, і друзям, був такий дружелюбним. Попрощатися із Віталієм Альмізом прийшла сусідка Тетяна. Здоровий, добрий, роботящий. Мені таке, двоє діток, дружина, старався для дітей. Так, пішла, біда забрала. За словами Вадима, знайомого загиблого, Віталій Альміс тримав озеро. Була добра людина, він був рибак, і ми рибачили трохи, ну, зустрічалися. Сестра загиблого каже, загинув Віталій 7 березня під Бахмутом у віці 42 років. У військовослужбовця залишилась дружина, дві доньки, мати та сестра. Вали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький. Просим. Заходьте в бус. Хмельничанин Олександр Дармороз, який отримав поранення під час виконання бойового завдання в зоні АТО, сідає в соціальне таксі та їде на реабілітацію до одного з лікувальних закладів громади. Дорогою розповідає, як часто користується транспортом. Дуже часто треба кудись їхати. В суспільстві існує така думка, що от якщо людина з інвалідністю, в неї все склалося, в неї все добре, вона там сидить вдома, в неї пенсія, куди там ще тобі треба їхати, що тобі взагалі треба, якщо ти там не бачиш чи не можеш ходити. І це я не з чуток розказую, це мої там знайомі мені це прямо в очі казали. Ми ті самі люди, у нас ті самі потреби, у нас просто з обмеженими можливостями. Поряд з Олександром Дармороссом його дружина Олеся розповіла, завжди намагається супроводжувати чоловіка в справах. У нагоді стає, каже, соціальне таксі. Це нам підходить і це насправді дуже допомагає, тому що так, існує такий стереотип, що людина з інвалідністю чомусь має сидіти вдома, їй нічого не потрібно, нікуди не потрібно, а якщо щось, то хтось може зробити це за неї. Ну, насправді це не так, це просто супер, що є соціальне таксі і хотілося б, щоб дійсно в них збільшився парк і була можливість більшу кількість людей, більшу кількість категорій людей возити. 2 роки працює за кермом соціального таксі водій з 40-річним досвідом Михайло Гордійчук. У нас робота пов'язана з таким, знаєте, служінням, бо ті люди, яких ми перевозимо, зазвичай вони потребують не тільки, щоб перевезти їх з одного місця в інше, а потребують якоїсь поради. Кожна людина хоче розказати про свою проблему. Тому така, знаєте, і хочеться дати якусь пораду, хочеться людину заспокоїти. Проєкт «Соціальне таксі» в Хмельницькій тергромаді діє в межах соцзамовлення за фінансової підтримки міської ради. Виконувачем його є благодійний фонд «Карітас», розповіла менеджерка проєкту Наталія Соколовська. «Соціальне таксі» діє з 2016 року. На даний момент ми можемо перевозити осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від виду захворювання. Так? І осіб з інвалідністю інших груп, де в програмі реабілітації вказано, що людина пересувається на візку.
За словами Наталії Соколовської, соціальне таксі працює і для дітей з інвалідністю, незалежно від виду захворювання. Його функції, говорить менеджерка проєкту, виконує 4 автомобілі, кожен з яких у день отримує 10 замовлень, приймають їх за 2-3 дні до поїздки. Кожна людина, яка перебуває в нашому реєстрі, отримала рішення, може в місяць здійснювати 16 поїздок. Особи, які проходять лікування гемодіалізом, можуть користуватися соціальним таксі 24 рази на місяць. Можна їздити в медичні установи, в державні установи, банки, управління праці, пенсійний фонд. Аби скористатися послугою соціального таксі в Хмельницькій тергромаді, говорить головна спеціалістка управління праці та соціального захисту населення Людмила Марченкова, треба звернутися з документами до однієї з громадських приймалень обласного центру. У нас є 3 приймальні, це на Інститутській 18, Перемоги 10Б і Шевченка 99. Приносите документи, заповнюєте заяву. Якщо людина не може заповнити заяву, наш спеціаліст допомагає їй. Здає документи і управління праці видає рішення про дозвіл на надання такої соціальної послуги. Нині послугами соцтаксі в Хмельницькій тергромаді, за словами менеджерки проєкту Наталії Соколовської, користуються 273 жителі громади, понад 30 з яких – внутрішньо переміщені особи. Ярослава Антошевська, Світлана Крентовська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Як батько, ти переживаєш, звісно, переживаєш. І дуже чекаєш тої хвилини, коли він повернеться з позиції. Батько і син Олександр та Назар Міхальчуки – добровольці з лютого 2022 року. Хлопець під командуванням батька служить у 19-му стрілецькому окремому батальйоні. Назар Міхальчук каже, повномасштабне вторгнення застало його у Київському будівельному коледжі, де він навчався на першому курсі. Прокинувся від вибухів по аеропорту в Борисполі. Тобто було 3 ракети, я прокинувся о 5-й ранку, подивився, ще ніяких новин не було про те, що почалася повномасштабна війна, але я зрозумів, що це вже нехорошо. Я пробував в Києві спочатку піти, вважав, що це більш доцільно, ніж вертатися в Хмельницький, що в Києві то є наступ, і тут я можу бути корисним. Але в Києві мене не прийняли в тероборону, тому що в мене не було всіх документів, і я мусив вертатися в Хмельницький. Я думав, значить, така доля, щоб бути разом з батьком. За словами Олександра Михальчука, повідомлення про початок повномасштабного вторгнення зустрів у Львові, де працює останні 7 років. Служив в Збройних силах України до 2005 року. Звільнився по скороченню і вже думав, що ніколи не повернусь на військову службу. В театрі Петровського 26 числа ми всі зібралися, подоляни, хмельничани. Ми всі об'єдналися, майже 2 місяці проходили бойове злагодження тут, в Хмельницькому, і потім наш батальйон вирушив для виконання бойових завдань. Назар Міхальчук говорить, бойове хрещення батальйону, у якому вони служать, отримано початку квітня. Це Руські Тишки, Харківська область. Там прямого такого контакту з ворогом не було, але там ми попали перший раз під обстріл. Перший раз почали розриватися гради, артилерія, міномети. Я радий взагалі служити з такими хлопцями, мужніми, сильними, сміливими, добровольцями. Я радий взагалі, що отак Бог розпорядився мене відправив у цей батальйон служити, бути поруч з батьком. І хлопці гідно виконують всі завдання, які перед нами поставлені. Не просто бути одночасно і командиром, і батьком, розповідає Олександр Міхальчук. Тут є 2 позиції. Перша, ти його проважаєш як керівник, як командир і як батько. Як керівник, ти дивишся, зустрічаєшся з ним поглядом, подивилися друг на друга, побажали всього найкращого, пожали руки, поїхали. Оце саме такий тяжкий момент, який треба пережити. Він не дає тобі спокою, не дає можливості там відволіктись на щось. От коли вже прийшла смс-ка, що він є на місці, от тоді вже легше. Жав всім руки, мені жав руку, казав, все, давай з Богом, там повертайся, чекаю. І я вертався, і він також зустрічав. Тобто, звісно, як батько він хвилювався, я за батька теж хвилювався. За словами Олександра Міхальчука, найважче нині в родині дружині, котра з молодшим сином тримає сімейний тил. Дружина, як і всі жінки, дуже переживає. Всі жінки переживають, всі жінки думають про те, що як це можна, що ми всі пішли. Але в нас є наша заміна, молодший син, якому 14 років, він лишився з мамою і він допомагає мамі. Старша в домі завжди була мама, є і буде. Вона зберігає порядок та красу в нашому домі. Я залишився підтримувати маму. Мамі було дуже тяжко. Мені було
тяжко від того, що просто йдуть мій батько і брат. Нині батько і син перебувають у медзакладах області. 23-річний Назар Міхальчук відновлюється після поранення. 50-річний Олександр Міхальчук проходить реабілітацію після травми. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Волонтер Хмельницького благодійного фонду «Паритет» Олександр Ковтун розповідає про один із випадків збору коштів. Ми збирали кошти на блискавки для спальників, які шиються у нас тут в Хмельницькому волонтерками, відправляються на передову. І у нас на партію таких блискавок на збір досить невелика там сума була, у нас пішло близько тижня-двох. Хоча це можна було зробити скоріше, але люди теж виснажені, так? Вони, багато хто просить у них допомоги, тому вони, такі процеси вони сповільнюються, на жаль. Нова розробка хмельницьких айтішників – благодійна платформа допомога в першу чергу для таких волонтерів, як Олександр, каже один із розробників застосунку Андрій Соловей. Якщо ми порівнюємо волонтера з великим фондом, у великого фонду є багато ресурсів, багато партнерств, багато зв'язків, велика соцмережа і так далі. Вони свої збори закривають максимально швидко. Ми хочемо дати те, що є в великих фондів, маленьким волонтерам, ті, які збирають не теж важливі потреби, просто не такі великі суми. Є люди, які не настільки мають велику аудиторію, і це можливість їх підтримати. На платформі, розповідає Андрій Соловей, усі волонтери отримують можливість поширити інформацію про збір коштів на широкий загал безкоштовно, а благодійники – перевірити, як поповнюється будь-який рахунок і скільки коштів з нього знімали. Ми перевіряємо кожен збір, даємо гарантію тим людям, які приходять і хочуть допомогти долучитися до НАТО. Можливість для менших організацій волонтерських, про яких ніхто не знає, ще або мало людей знають, все-таки більш ефективнішими ставати, да, і мати можливості для своєї діяльності. Благодійну платформу допомоги хмельницькі айтішники розробляли з власної ініціативи, вихідними чи після роботи, каже Андрій Соловей. Із його слів, усі працюють на волонтерських засадах. Це IT, це маркетинг. І це з бізнесу люди. Тобто люди насправді професіонали свої справи, такі хоч і молоді, але дуже молодці. Це суто волонтерське, благодійне, об'єдналося з бажанням допомогти. Мене зацікавила ця платформа тим, що там дуже багато такого нестандартного IT-підходу. Зокрема, там буде момент такий з криптовалютою. Люди, які в NFT-спільноті, вони зможуть також долучитися. Це буде дуже легко. Вони одразу прямо на платформі будуть мати кнопочку, на яку просто натискають, і одразу можуть поповнювати криптою. А це таке ноу-хау, яке я більше ніде не бачила. Офіс волонтерів на Проскурівській, де власник однієї компанії, надає волонтерам приміщення для роботи. Цей простір буде повністю відкритий для всіх волонтерів, для будь-яких івентів, які будуть необхідні. Ми дуже раді були допомогти проекту «Допомога». Платформа «Допомога», каже Андрій Соловей, розроблялася для українців, та не виключено, що неї можуть скористатися і волонтери чи благодійники за кордоном. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.